Всім привіт! Сьогодні ми з вами пошиємо корсет на гачечках попереду і, звичайно ж, з утяжечкою. Лекала ми знову взяли один до одного в PDF-форматі. Будемо ми його сьогодні шити із костюмки такого зеленого приємного кольору на підкладочці. Отож, розпочнемо. Розпочинаємо вирізати лекала. Лекала в нас є на підкладку і окремо йдуть лекала на тканину верху. Після вирізання ми повинні їх погрупувати по двох. Розпочинаємо розкрій корсета. Розпочинаємо ми його із основної тканини. Викладаємо на тканинку, дотримуємося нитки основи. Лекала в нас йдуть з припуском, тому ми можемо тісненько одне до одного його вже розкладати. Виконуємо розкрій. Обов'язково проставляємо всі насічки, які зазначені на лекалах. Це нам дуже добре допоможе в процесі роботи, в процесі зшивання корсету. Тепер розкладаємо деталі підкладки. Деталі у нас також йдуть з припуском. Зазначу, що припуск у нас 1 см кругом. Виконуємо розкрій підкладки. Розпочинаємо зшивати наш корсет. Спочатку на детальці 1 і 2 ми повинні настрочити тунельку на виворотню сторону передніх деталей подвійною строчкою по лініях намітки, які ми перед тим перенесли. Тепер ми по порядку шиваємо всі детальки, всі рельєфні шви, бічні шви, основи деталей. Не забуваємо суміщати насічки наші. Тепер настрочуємо тунельку на припуски. Прикладаємо тунель до строчки зшивання нашого корсета і на 0,1 строчимо. Обов'язково закріпляємо знизу тунельку, тому що у нас корсет буде обшиватися, щоб у нас не вилізли наші кісточки. Обов'язково відступаємо зверху 1 см. Це буде у нас ширина шва
при обшиванні корсету зверху. Після настрочування ми даємо оздоблювальну строчку, відгортаємо тунельку, закриваючи шов, і даємо на 0,1. Гарненько випрямляємо матеріал, щоб у нас не вийшло ніяких ні складочок, ні заломів. Цю оздоблювальну строчку можна давати як з лиця, так і з вивороту. З вивороту легше орієнтуючись на тунельку. Тепер розпочинаємо зшивати підклад. Підклад зшиваємо сантиметровим швом. З'єднуємо всі рельєфи, бічні шви. Тепер проводимо ВТО. Запресовуємо наші шовчики. На колодці викладаємо гарненько грудь. Так само запресовуємо всі шовчики і на підкладці. Відповідно, перед до центру, бічний допереду, а ззаді задній шовчик рельєфу до спинки. Тепер з'єднуємо підклад із основною тканинкою. Пришиваємо до планочки попереду і по спинці до планочок. Зараз ми суміщаємо шовчики на підкладці і на основній, щоб вони сходилися гарненько, сколюємо для зручності і обшиваємо верхній зріз. Ширина шва 1 см. Вивертаємо, випрямляємо кутики і тепер даємо строчечку в чистий край по верхньому зрізу корсета. Випрямляємо кутики акуратненько. Тепер все те саме повторюємо із другою половинкою корсета. Суміщаємо шовчики, даємо строчку. Ширина шва 1 см. Обрізаємо ниточки і робимо ВТО верхнього зрізу.
Тепер покладаємо подвійну оздоблювальну строчку вздовж лінії борта, по лінії намітки, на лівій і на правій частинці. Сколюємо праву і ліву частинку між собою, суміщаємо всі наші зрізи, розпрямляємо все, підготовлюємо до осноровки виріб. Осноровлюємо наш низ корсету. Тепер розпочинаємо вставляти кісточки, тунельки. В даному випадку ми використовуємо китовий ус. Відміряємо краї, ми обов'язково або опалюємо, або запилюємо пилочкою і вставляємо в тунельку. Тепер окантовуємо нижній зріз корсету. Окантовочку ми кроємо по косі 40 градусів і ширина самої окантовочки у нас 3,5 см. Для зручності можна заколоти або заметати. В даному випадку ми просто загортаємо вручну, тканинка піддатлива. Підрізаємо ниточки, а тепер намічаємо люверси по спинці. Робимо проколи під люверси. Відзеркально позначаємо на другій половинці нашого корсета люверси, щоб вони відповідали одне одному. Встановлюємо люверси. Тепер намічаємо розміщення наших гачечків по передніх планках корсету. Дзеркально переносимо на міточки і пришиваємо наші гачки.
Застібаємо корсетик, дивимося відповідність наших гачечків. От і закінчили ми роботу над нашим корсетиком. Він у нас із гачками, ззаді в нас також є утяжечка, тобто ви можете її трошки послабити і спокійно вдягати корсетик самостійно на гачках. Так що шийте з задоволенням.